Вітаю, це «Рівний арт» і я, Наталя Демидюк. У Рівному розпочали відновлювати одні з кращих культурних традицій міста. Місце обрали не випадково – арт-ательє Георгій Косміаді. Адже саме цей відомий художник і педагог свого часу гуртував навколо себе інтелігенцію нашого міста і не тільки. Літературний салон – це дуже давня, але дуже важлива подія для зближення духовного, літературного, мистецького, рівненського бомонду, письменників, митців, художників, інтелігенції. Така традиція, вона існувала серед наших українських письменників на початку минулого століття, і зазвичай на таких тусовках, літературних салонах збиралася інтелігенція, яка на той час пропагувала вітчизняну культуру, літературу безпосередньо. В нас на Рівненщині досить великий творчий потенціал, у нас дуже багато відомих письменників, художників, людей, які дотичні до культурного, літературного, мистецького життя і розвитку нашого краю. Тому Рівненська організація Національної спілки письменників України ініціювала відродження такого проєкту через століття. І сьогодні ми розпочинаємо перший етап, перший захід нашої діяльності, нашого літературного салону. Особливістю кожного заходу буде відповідність періоду. Сьогодні це розстріляне відродження, 20-30 роки, так як це ідентифікується із діяльністю літературних салонів в Україні. Наступне буде інша якась інсталяція мистецька. Ну і планується щомісяця, остання п'ятниця місяця, ми плануємо реалізовувати такий проєкт. Вибрали, звернулися до обласного краєзнавчого музею, до Олександра Степановича, і він люб'язно надав нам локацію арт-салону Георгія Косміаді. Це як перегук із нашим проєктом, тому що відомо, що на цій локації зосереджена ця вся культура, мистецтво, дух того часу, в якому жив Георгій Косміаді. Дозвольте мені зараз заспівати вам фрагмент пісні Богдана Веселовського. Тому що українське ретро і Богдан Веселовський – це одне ціле. Богдан Веселовський – це композитор 20-30-х років Львів. І саме він оспівав цю епоху. На жаль, вона якась спадщина була за, ну, не те, що втрачена, а якась така закрита, не популяризувалась. І тільки зараз відроджується його ім'я. Отож, я вам заспіваю частинку, фрагмент його пісні «Прийде ще час». Вона, це одна з найвідоміших пісень його, яка гриміла і в часі Косміаді, і взагалі Західної України 20-30-х років. Ще раз побачитись з тобою, ще раз зустрінутись з тобою, за руки взявшись, як колись, а я теж
що ми робили професійні вокальні вечори. Новий проєкт від спілки письменників – літературний салон. Це крок до відродження середовища, яке об'єднувало літераторів, інтелігенцію та митців багатьох десятиліть. Гуртувало, формувало естетичний смак до вітчизняної культури, як колись за часів Георгія Космеаді. Його донька Надія Космеаді ось в цьому приміщенні відкрила арт-ательє. І 4 роки тут, правда, не повні, 4 роки, вже пані Надія більше як рік відсутня тут. Вона проводила різноманітні заходи. Вона намагалась повернути в рівне епоху, в якій вона жила в 20-30-ті роки, епоху свого батька. А в цей період саме проживала родина Космеаді тут недалеко на вулиці Круча 2. От є та приміщення намалював Георгій Петрович Космеаді, в якому вони жили, і там приходило дуже багато гостей. Це ті, хто любив мистецтво, хто любив музику, хто любив поезію. Кожну останню п'ятницю місяця творчі люди Рівного і не тільки гуртуватимуться навколо мистецтва. Організатори обіцяють, щоразу буде нова тема та інсталяція, а особливістю участі – елемент одягу згідно теми заходу. Цього разу відтворювали мистецтво та одяг доби розстріляного відродження – 20-30 роки ХХ століття. Ну, сьогодні я так в образі такої вже дівчини після роботи 20-х років, тобто вже та, яка відчула свободу, так як я вже сьогодні навіть в штанах, я підтримую емансипацію. Сьогодні я прийшла більше послухати поезію після трудового робочого дня для того, щоб прослабитися, поспілкуватися з друзями і подругами, і взагалі, щоб не відставати від культурного процесу початку 20-го століття. Подивилися в інтернеті трішечки про моду 20-х років. Взагалі цей стиль мені дуже подобається. Але, звісно, для того, щоб адаптувати його до сьогодення, тут тільки аксесуари трішечки використані, але це створює свій настрій. Учасники літературного салону підготували до дійства не тільки власну поезію, але й перформанси, згадавши трагічні події доби розстріляного відродження. Любі друзі, мені дуже приємно, що я нарешті потрапила в центр Космеаді. З Надією Космеаді так вийшло, що я знайома давно. Донька моя навчалася в відновленій Рівненській українській гімназії. І от Надія Георгіївна була благодійниця, була найкраща подруга гімназії. Я, можливо, якби Космеаді писав вірші, стала би його творчість аналізувати. Проаналізувати не можу, а от про Надію Георгіївну завтра розказую, це людина, яка приклад активного довголіття. Це плюс 80, цукровий діабет, але вона на кожен захід приходила. Вона поїхала з дітьми в Тараканівський форт, це ще доцифрова епоха. Всіх пофотографувала, там 5 дітей в кадрі, всім 5 карточок зробила, там 10, 10-ом. Надія Космеаді з нами, коротше, це наша така подруга. Ну, але. Та пора, на яку прийшлась молодість Георгія, дитинство Надії, це пора, про яку в сусідній державі з Речі Посполитою співали. Я другої такої страни не знаю, де так вольно дише чоловік. Або з мого вірша двома рядками, якою тісною здається тюрма, коли запевняють, її вже нема. От, наприклад, уроженець Рівненщини Микола Васильович Хомичевський, або літературний псевдонім Борис Тен, з 1929 року знаходився в таборах. І, власне, все, що було більш-менш такого мислячого, оригінального, інтелігентного, вони всі мусили через отакий дерсход пройти в Совєтському Союзі. Їм не обов'язково зразу в руки лопату, там чи кайло давали. Наприклад, Остап Вишня писав історію Воркутлага, чи Дмитро Загул був редактором газети в 33-му році «Строїть Альбама», а але потім гайки завинчувались, і кому, хто був не розстріляний, ті витримували ці свої 10-15 років, але часом і ламались, і фізично, і морально, і загинули. І кому вдалося свою творчу особистість зберегти, той самий Борис Тен, не в останню чергу, дякуючи коханню, дякуючи своїй дружині. І про це він в своєму сонеті написав. Коли у вечоровій тишині, щоденно відчуваючи утому, по
цілоденному труді важкому. У думи поринаєш потайні. Згадай, вони на віддалі чутні, і в серці розбиваються живому, що кожен лист твій, кожну фразу в ньому знов перечитує в самотині. Хіба ж ти в годині? Так само старі перегортаючи листи, розраду в них не прагнеш віднайти. І так само, може, скруплюєш сльозами. Здавалось би, нікчемні папірці, біль мого серця, стиснувши в руці. Дякую за увагу. Дякую. Літературні салони – це такий своєрідний майданчик, в першу чергу, для виступів митців, літературних читань, обговорень, спілкувань, художніх виставок, імпровізацій різних, перформансу, хепенінгу, тобто те, що людей спонукає самореалізовуватись по-мистецькому, в мистецькому напрямку, саме перебуваючи в цій атмосфері. Будуть вірші, будуть проза, будуть виступи, співи. І це все, власне, спрямоване на розвиток нашої української культури. Відчути атмосферу 20-30-х років мав можливість кожен з учасників, хто долучився до літературного салону. Відтепер цю традицію будуть продовжувати кожної останньої п'ятниці щомісяця з новими темами, новими учасниками та новими ідеями. Я ж, Наталя Демидюк, прощаюся з вами. Дивіться «Рівне арт». Побачимось!